Доброго вечора, вітаю. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні зі мною у студії політолог Кирило Молчанов. Вітаю вас. Добрий вечір. Та політтехнолог і політичний експерт Олексій Голобуцький. Вітаю. Добрий вечір. Протягом цієї години поговоримо про таке. Двері для України в НАТО відкриті. Генсек НАТО. У Золотому посилене патрулювання Нацполіції. Контроль на в'їзді та виїзді. Розведення військ у Петровському розпочнеться 4 листопада за умови тиші. Двері до членства України в НАТО відчинено. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час свого виступу у Верховній Раді України. Сьогодні зранку президент України Володимир Зеленський провів зустріч з генеральним секретарем Альянсу у Маріїнському парку у Києві, у Маріїнському палаці у Києві, після якого розпочалося засідання комісії Україна-НАТО в рамках візиту Північно-Атлантичної Ради НАТО в Україну. Під час засідання комісії сторони домовилися про оновлений консолідований пакет проєктів та обговорили перспективи співпраці в рамках програми розширених можливостей НАТО. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Зі свого боку, генсек Альянсу Єнс Столтенберг висловив переконання, що Україна завдяки НАТО стала більш захищеною. Він нагадав, що через трастові фонди вдалося направити майже 40 мільйонів євро для надання підтримки Україні у військовій сфері. Це дало змогу досягти відчутних результатів. Надається допомога пораненим, вдалося зміцнити захист від гібридних загроз і кібератак. Я нагадую глядачам, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Пане Кириле, щодо заяв Єнса Столтенберга в Україні. От якщо ми подивимось на бюджет України у військовій сфері, це 5,4% ВВП закладено на 2020 рік. Тобто це від 9 до 10 мільярдів доларів. 40 мільйонів – це краплина в морі. Тобто це такий жарт був, що вони допомогли аж на 40 мільйонів. Чи можемо ми щось не розуміємо? Це, скажімо, така символічна, скажімо, такий був жест, тобто допомога, вона більше виказує те, що ось НАТО підтримує Україну в її прагненнях, так, і ось на такі речі вона готова виділати там якісь кошти. Тобто сприймати це як те, що вони будуть накачувати Україну, як свого часу Сполучені Штати, там, наприклад, як у нас модно інколи порівнювати нас з Ізраїлем, ну таких вливань вони точно не будуть робити. Навіть допомога від Сполучених Штатів, вона там 250 там, до 400 мільйонів щороку. Тобто це в рази більше, ніж ось цифри від Столтенберга. Тому я, скоріш за все, це сприймаю такий візит доброї надії, так, який, до речі, планувався ще за минулого президента, насправді, ось, що ось буде і візит, буде ось ця сесія НАТО проходити в Україні. Тобто, ну, проговорили протокольні речі, чогось такого нового ми взагалі не почули, так, якогось роялі в кустах не було, якихось там конкретики, наприклад, наприклад, тому що там, ну, умовно кажучи, плану ПДЧ, що називається, так, конкретного плану по набуття членства, не було. Ну, загальні фрази, що там ми вас чекаємо, рухайтеся кроком реформ. А так, як це можливо, коли у нас є територіальний конфлікт? Ну, так, тому і немає конкретики, що Столтенберг каже речі, котрі хоче чути Зеленський, насправді, так? Що там двері відкриті, голос Росії, він неважливий і так далі. А реально всім зрозуміло, що поки в Україні тривають конфлікти, поки не вирішені питання не тільки Донбасу, а ще й Криму, казати про якийсь вступ до НАТО, він це є практично неможливо. Тому, скоріш за все, це, скажімо, це візит носить більше дипломатичний, а можливо, там, ну, геополітичний ще характер. Так? І якогось прикладного значення ми від цього, я думаю, більше не зможемо вивести. Дякую. Пане Олексію, як ви вважаєте, яким чином можна сприймати 40 мільйонів на розвиток оборони України від НАТО, коли реально бюджет України, він
гігантський, і дуже мало країн-членів НАТО витрачають навіть більше 2% ВВП на оборону. А ми бачимо, що такі кроки з боку все ж таки Єнса Столтенберга та Північного альянсу викликають сумніви щодо реальної якоїсь допомоги Україні. Ну, давайте так, це як організація НАТО, все ж таки НАТО складається з держави, і Сполучені Штати нам допомагають значно більшими сумами, і саме на військові речі. Тобто ми повинні роз'єднувати США та НАТО? Ну, звичайно, перше, Сполучені Штати самі вже роз'єднують ці поняття. Трамп останні декілька років постійно про це говорить, що йому набридло фінансувати європейську безпеку, і при тому, не маючи від цього жодного, так мовити, якоїсь вигоди конкретної, навіть економічної, не може змусити там деякі держави не торгувати з Росії, наприклад. Користь це ж одно є, тому що оборонні системи і головний постачальник зброї у світі – це Сполучені Штати. І країни НАТО – це головні покупці цієї зброї. Витрачаючи зараз Сполучені Штати, європейські, грубо кажучи, європейські країни – це не пріоритет для Сполучених Штатів. В неї загрози є набагато серйозніші, які знаходяться в Тихому океані. І саме там вони, вони ж не збираються воювати з Німеччиною, з Францією. Да? У них проблеми є, наприклад, з Китаєм. Да? Це найпотужніша, одна з найпотужніших економік. Світу, одна з найпотужніших армій і так далі. Тому це інші проблеми. Те, що проблема міжнародної безпеки знаходиться, взагалі міжнародна безпека знаходиться під питанням, і всі ті механізми, які існували до цього, вони виявилися абсолютно недієздатними в нашому питанні. Зараз ми бачимо, така ж сама ситуація в Сирії відбувається, що, в принципі, гравцям, які мають силу, які мають можливість, абсолютно плювати на міжнародні якісь правила гри. І, мабуть, НАТО себе починає, так само, як і ООН, і всі інші, питання, що вони себе не виправдовують. Через те, що Сполучені Штати, якщо вони захочуть, і чи вони хочуть вирішувати якісь регіональні проблеми, вони будуть вирішувати їх з допомогою України самі, так би мовити, да? Не виходячи з інтересів Франції. Тобто ви вважаєте, що напад на Югославію та участь НАТО у Лівії, так званій безпілотній зоні, тобто це було неефективно? Я вважаю, що тут все ж таки в деяких питаннях все ж таки НАТО було ефективно, якщо брати конкретні завдання, які ставилися у військових цілях. Ми зараз говоримо, звичайно, що Каддафі прибрати чи прибрати Мілошевича, це, слава Богу, НАТО в силах, так би мовити. А щось зробити з анексію Крима, чи зробити... Це про минулому вже. Тобто це якраз інститут колективної безпеки, він з великим рахунком себе вже відживає. І сам Трамп про це неодноразово казав. Я про це і кажу. І Україна просто стала прикладом того, наскільки це недієвий спосіб взагалі міжнародної безпеки. Через те, що ми реально стоїмо проблема, ми обговорюємо теми, які в принципі 30-40 років назад навіть ніхто б не обговорив би. Да? Є конкретний акт міжнародної агресії. Да? Ми зараз обговорюємо якісь там теми, як з цим агресором домовлятися, яку роль буде грати НАТО і так далі. А як ви вважаєте, країни НАТО і блок НАТО, якщо ми беремо приклад Югославії і Лівії, цей блок не вчинив агресії щодо незалежних країн, які були представлені в ООН і теж мали якісь міжнародні права? Ну, по-перше, це там не відбулося окупації, почнемо з цього. По-друге, наприклад, ми хочемо зараз посперечатися про те, наскільки кривавіший режим український був у 2014 році, що його треба було зупинити російську агресію. Як ви відповісти, ні, так воно і буде. Я просто задаю питання. Ну, я розумію, просто в самому питанні є певна, так би мовити, маніпуляція. Відбувалися етнічні чистки албанців. Просто треба з'їздити один раз, спробувати. Я був в Косово, я був в Албанії, як вони відносять, скільки було людей вбито. Це навіть наші проблеми перед цим, просто, ну, скільки ми не втрачали населення, скільки ми втратили албанці під час так званої чистки етнічної, чи скільки Каддафі повбивав людей. Але це проблема в іншому. Проблема в тому, що є міжнародні певні правила гри, так би мовити, да? А ми не порушили, тобто ми не заслуговували абсолютно будь-яким чином того, щоб Росія просто прийшла. Ну, там не відбувалося ні етнічні
чистки на той момент, да, не відбувалося ні якісь, був якийсь міф про якийсь поїзд з націоналістами, який їде в Крим там вбивати і так далі. Але це виявилось міфом, взагалі це не відповідало дійсності. Я зараз не хочу якусь аналогію проводити між так званим Євромайданом та подіями, які відбувалися в Югославії і Лівії. Я зараз формулюю питання, чи були конкретно з вашої точки зору порушення оцим Північно-Атлантичним альянсом НАТО права конкретно країн Югославії та Лівії, адже ці країни були представлені в ООН, у них були міжнародні права, і це фактично вони були незалежні країни. А зараз ми бачимо досить цікаву картину. По-перше, з приводу Лівії була міжнародна солідарність практично, вони отримали мандат на це. Але безпольотна зона – це не бомбардування. І ми розуміємо, що тоді просто трактовка була безпольотної зони дуже широка. І це послужило приводом для ліквідації. Я просто розумію, в чому суть питання? В тому, що НАТО вчиняє якісь злочини, ну це проблема НАТО, не проблема України, да? Як ви вважаєте, це були якісь злочини чи ні? З вашої точки зору особисто? Знову ж таки, я і там був, і знаю, що таке лівійський режим, і якщо вважаєте, що прибрання цього лівійського, да, це не дало стабільності країні, але принаймні це тепер відбувається, да, там громадянська війна, наслідки важко прорахувати в таких конфліктах абсолютно, але те, що треба було яким чином вирішувати питання існування жорстокого диктатора, в тому числі і в Югославії, це треба було вирішувати. На жаль, НАТО і західні держави можуть це вирішувати з режимами, які, ну, скажімо так, мінімум не мають ядерної зброї. З іншими, звичайно, проблеми і Північна Корея. З країнами, які не мають ядерної зброї, все ж таки НАТО може виходити от за рамки міжнародного права. От ми переходимо на головну тему. Це 94-й рік, коли ми позбулися ядерної зброї. Нам саме за того, щоб не було таких проблем, нам гарантували безпеку. Так? От виходить, це в принципі, це просто приклад для будь-якої країни. Ми ж розуміємо, що Ізраїль має ядерну зброю, має ядерну, ну, мається на увазі, тайну, таємну. Так? Можливо, і інші держави мають ядерну зброю. В кінці кінців можна створити самим ядерну зброю. Це просто приклад, що, дивіться, це Україна, яка... Але дорого коштувати зараз. Україна, яка сама віддала ядерну зброю, з нею можна робити все, що завгодно, при тому, що це країна все ж таки демократична, де якісь права все ж таки людей. І Північна Корея, яка може тримати як скот практично своє населення, да, але вона має ядерну, ну, декілька бомб ядерних, да, і вона ніколи не віддасть, бо це буде приклад з України. От просто приклад України – це явний приклад, що якщо ти домовляєшся з американцями, росіянами, з ким завгодно, так, що це абсолютно не є запорукою того, що завтра тебе просто, ну, от, грубо кажучи, чого боїться Кім Чен Ын, да? Що просто він віддасть ядерну зброю, рік-два пройде, просто налетять американські чи там якісь китайські будь-які літаки, просто розбомблять, на цьому все закінчиться. Да? Ну, в принципі, от він, це відбувається на прикладі саме України. Україна сама здала, от вона отримала, чи територію забрали. Трошки переформулюю питання. Чи вважаєте ви за потрібним в деяких ситуаціях, щоб НАТО виходило за рамки міжнародних договорів та міжнародних законів? То ви мене питаєте, як кого? Як громадянина України чи як експерта? Як громадянина України та як експерта. Ну, я вважаю, що якщо членом НАТО є Турція, яка, м'яко кажучи, демократичною, важко зараз назвати, яка керується авторитарним лідером, який роблять все, що заманеться їм в Сирії, там, починаючи там, з курдами, сирійцями, з іншими народами, так би мовити, то, ну, ми точно не найгірший варіант був би для НАТО з точки зору прийняття членства. Да? І, звичайно, все це порушує, статут НАТО може порушити. І взагалі треба НАТО міняти. Думати, яка мета НАТО? Це просто спільна безпека з точки зору того, що є парасолька американська, яка тримає, які вони всі там під неї сидять? Чи все ж таки це якийсь дієвий механізм захисту перше, самих членів НАТО, це раз, а по-друге, ну, якусь колективна безпека, принаймні на континенті, на якому знаходиться в основному НАТО. Там якраз проблема була з цим, тому що якщо брати саме елемент ось колективної безпеки членів, то ось зараз модно розповідати там про кіпрський сценарій. Так, на Кіпрі була яка ситуація, що йому там Британія, ну, можна сказати, подарувала незалежність. А і в 74-му році почалася за великим рахунком конфлікт на території цього острова між двома країнами НАТО. Між Грецією і між Туреччиною. І інші країни просто на це заплющили очі. Тобто вони взагалі жодним чином не втручалися. Тому
Це, кажучи, на сьогоднішній день це, напевно, взагалі не панацея, так? Ось безпосереднє членство в цьому альянсі. І, ну, те, що ми вписали це в Конституцію, ну, це за великим рахунком, це як таке прагнення, там, ну, раніше комунізм хотіли побудувати, да, і зараз ось хочуть вступити кудись. Ну, немає це нічого спільного з практичною реалізацією цього в якійсь навіть короткостроковій чи довгоосяжній перспективі. Тому це такі, знаєте, розмови більш теоретичного характеру, що було сьогодні видно під час ось цього брифінгу Зеленського зі Столтенбергом. Пане Кириле, не вважаєте ви все ж таки, що НАТО, якщо брати розріз Югославії, Лівії, все ж таки агресивно себе повело та вийшло за рамки міжнародних законів? Ну, вийшло воно, тому що не було резолюції Радбезу ООН, але і до цього були такі, скажімо так, прояви не тільки від країн НАТО, от Ізраїль взагалі ігнорує майже всі резолюції Радбезу ООН щодо Палестини. Тобто це більш широке таке питання, що ми живемо в епоху, коли і міжнародне право майже невільоване, так, відповідно, і організація колективної безпеки такого плану. Все вирішується майже в індивідуальному порядку. Ну, не підтримало б НАТО ось бомбардування Іраку. Ну, Сполучені Штати це робили в індивідуальному порядку. Тому це скоріше якраз використовується цей зонтик Вашингтон для того, щоб розділити колективну відповідальність за наслідки. Да? Що ось там ось у громадянській війні в Тріполі винні не лише Штати, а ось там і Польща, країни НАТО, так і Франція, і так далі. І далі по списку. Тому, ну, але це також до наших, як то кажуть, баранів відношення жодного немає. Яким чином це все ж таки такі, знаєте, подвійні стандарти? Тобто, коли умовно ж, якщо ж вони вийшли за рамки міжнародних договорів, це агресивний військовий блок. Голова цього блоку виходить на трибуну Верховної Ради та каже, що є ще агресор – Росія. Ми зараз не беремось судити, хто там прав, хто винен, але все ж таки ми бачимо, як агресор називає агресора агресором. Ну, це історичні наслідки. Тобто НАТО створилося як противага, по суті, країни Варшавського договору. Так? Це було два, ну, такі біполярні світ, дві протиборствуючих системи. І, відповідно, просто радянська система розвалилася колективно в 91-му році, так? А ось НАТО залишилося. Їм же потрібно постійно собі вигадувати якогось умовного супротивника, з ким, ну, навіщо вони існують тоді, так? Їм ж якийсь умовний супротивник потрібен. Але ось вони постійно кажуть, і Трамп про це каже, треба збільшувати виплати там на озброєння, тому що там зараз у нас там такі виклики, там тероризм, Росія, там, скажімо, ісламська держава і так далі. І відповідно, якщо не буде якогось умовної сили, з ким треба боротися, то не зрозуміло, навіщо тоді витрачати на це кошти. А сам Столтенберг, він взагалі є чиновником. Тобто, Олексій правильно сказав, що ось є країни НАТО, а є НАТО як організація. НАТО як організація – це як, ну, умовно там, тож є парламент. Да? Це вже бюрократичний клас формований, який існує за видатки якраз країн-членів. І тому, якщо вони не будуть інформаційно кожен день розповідати, а навіщо вони існують, то рано чи пізно постане питання, а навіщо їм взагалі платити тоді зарплатню. То вони просто відпрацьовують свої кошти. Тобто вони йдуть в тренді такому інформаційному для того, щоб в них був привід, щоб країни-члени Альянсу більш суттєві робили внески до їх бюджету. Так, це сформований клас, умовно кажучи, євробюрократів. Це великий також є, скажімо, такий парадокс, що чомусь вважають, що бюрократи лише в Україні, у нас їх багато, вони неефективні. Там, на Заході, їх також сформувалися цілі плеяди, і вони існують за кошти платників податків. І, як Остап Бендер, зможуть вигадати мільйон різних пояснень, чому їх потрібно фінансувати і далі. А от з вашої точки зору, а навіщо Україні практично вступати в НАТО? Ну, тобто, що з цього зміниться? Ну, теоретично, ну, так, якщо так взяти узагальнено, в українського там виборця чи громадянин України є таке досить інфантильне бачення, що якщо, умовно кажучи, теоретично, ми завтра будемо в НАТО, ну, я не кажу там про механізм, просто завтра ми члени НАТО, то значить всі країни-члени НАТО, включаючи Сполучені Штати, там, Британію, Францію, будуть відвоювати для нас Крим, відвоювати Донбас і так далі. Тобто це бажання просто вирішити свої територіальні конфлікти за рахунок ось західних партнерів. А практично, наприклад, Україні, якщо от нас прийняли в НАТО, яка практична користь з членства в НАТО? Тобто, що Україна здобуде? Тобто, зброю ми можемо купувати, тобто, тут ніяких немає якихось
заперечень з цього приводу. Практично тобто, це... Армію будувати ми теж можемо самі. Практично це розмова не на, на стратегічні перспективи, тому що на сьогоднішній день всі ці розмови в Україні виключно носять один характер. Він називається популізм. І деякі політики спекулюють з однієї боку, як ті, хто каже, що треба в НАТО, як Петро Олексійович, в іншому таборі кажуть, категорично не можна в НАТО. І просто розігрується від виборів до виборів ось цю карту зовнішнього вектору. Ось і все. Ну, тобто, я взагалі не бачу змісту зараз в такі деталі доходити, там, а що нам дасть на практиці, тому що на практиці цього, ну, як мінімум, найближче десятиліття не відбудеться. Нам будуть постійно казати, там, з той же Столтенберг, ви тут давайте стандарти НАТО впроваджуйте на практиці. Ось коли ви їх досягнете, ось тоді ми будемо з вами вести якісь розмови. А ми знаємо, що їх можна впроваджувати досить довго. І це, і, до речі, там стандарти НАТО – це не лише там, розмір кулі чи набою. Це ж у них там багато запитань по структурі реформування Генерального штабу, і по корупції в Міністерстві оборони, і по корупції загальній в державі. Тобто там більшість вимог носить політичний характер, а не стільки от, військово-технічні особливості. В багатьох арміях Східної Європи там є ще й радянські зразки зброї. І їх НАТО взяли, тому що це було політичне рішення. Дякую, пане Олексію, за вашу точку зору. Україні, який сенс практично, яка користь з вступу в НАТО конкретно українській армії чи українській обороні? Ні, ну зрозуміло, якщо Україна колись, а це може відбутися і взагалі не відбутися, грубо кажучи, в історичній перспективі, може відбутися тоді, коли ми взагалі цього не чекаємо, так? Зараз взагалі все міняється постійно, так би мовити, шукаються якісь нові форми взаємодії, в тому числі в питаннях безпеки. Але якщо Україна вступить в НАТО, це, звичайно, буде інше НАТО. Ну, це зрозуміло абсолютно. Це будуть інші принципи і буде зовсім інша задача стояти перед НАТО і перед Україною в тому числі. Да? Зараз нам НАТО потрібно як певний елемент. Наша армія дуже повільно, з величезними проблемами, але переходить на стандарти НАТО. Тут не мається на увазі тільки там розмір кулі і так далі. Це, звичайно, потрібно, можливо, там, для майбутнього. Але головне – це принципи управління, так би мовити. Да? Наша радянська система військового управління, вона віджила своє, і вона неефективна. І це показали перші, так би мовити, роки, перший рік, грубо кажучи, да? Коли радянсько-українська армія воювала проти радянської російської армії, так? Але наша ще й була без грошей, без кадрів, без цього, і все одно це... І навпаки, в 2008 році, саме зіткнувшись з реформованою грузинською малесенькою армією, росіяни зрозуміли, що їм треба міняти дуже сильно, да? Тому що найпотужніша армія світу, ну ви даремно смієтесь, для росіян це вивчали, вони настільки ефективно... Ну, російські війська були коло Тбілісі, як можна говорити про це як приклад, якщо приклад, там просто армію розгромили? І... Перше, армію не розгромили, це раз. По-друге, втрат, які понесла, скажімо так, російська армія неспівмірна з тими, що, в принципі, грузинська армія собою уявляла. Мається на увазі питання комунікації, прийняття, ну, ще таки, це специфічні теми, які просто ми ж розуміємо так, що да, от прибігла натовп росіян, всі постріляли, порозакидали бомбами і все, війна вигнала. Да? Модернізація почала. Модернізація. Зараз по-іншому, от як ізраїльська армія, вона набагато менша, ніж всі країни, які її оточують. Да? Вони діють за тим, що командир, оце і в принципі, да, що у нас як приймається рішення, да? Поки головнокомандуючий не прийняв рішення, сержант сидить в окопі і чекає цього наказу. Да? В Ізраїлі, взагалі в країнах НАТО, командир має право приймати рішення, судячи з оперативної обстановки. Да? А для цього потрібні зовсім інші способи комунікації, взагалі там в армії, ну взагалі повністю по-іншому треба будувати армію, так? Ми ж не Грузія, грубо кажучи, да? Ми мільйонна країна. І побудувавши більш ефективну армію, можемо вирішувати питання, навіть протиставляючи себе серйозній армії російській. Ставити грузинську армію, яка протрималася проти російської там 5-6 днів, це ну, досить... дискусійне питання в якості конкретно грузинської армії. Це я показую, розумієте, зараз росіяни, їхня зброя
ну, грубо кажучи, проходять випробування в Сирії, в Україні. Ви ж вони ж розумієте, що це і теж елемент нормальний, так би мовити, да? Армія, яка ніколи не воює, грубо кажучи, її виявити її дієздатність дуже важко, просто неможливо. Да? Американська дієздатна, да? Вона постійно показує свої якості. Там от російська і українська теж показує, да? Ну, що є конфлікт військовий. І тому навіть такий маленький локальний конфлікт – це дуже величезний досвід і для грузинської армії, і для російської в тому числі. Скажу, ну просто так, ну, якщо не розуміти цю тему, то не важко зрозуміти, про що я говорю. Я кажу про реформи, які там Сердюков, міністр оборони, провадив саме після грузинської кампанії, провадив в Росії, намагаючись зробити її більш сучасною, бо не тільки кількість в нинішній війні, не кількість визначається вояків, які тупо стоять зі зброєю. Дякую, пане Кириле. Не вважаєте ви, що такі заяви Єнса Столтенберга, що двері НАТО завжди відчинені до України, треба тільки постукати та зайти. Вони несуть теж популістичний характер, тому що для НАТО вигідно, коли коли з Росії роблять такого агресора і постійного ворога, який нікуди не може зникнути, і таким чином стимулюють фінансові вливання до структур НАТО. Це питання вже більш політичного характеру. Тобто, очевидно, що Столтенберг буде і його наступник буде постійно як мантру повторювати цю фразу. Оскільки він розуміє, що якщо там вони часто скажуть, що поки у вас є територіальні конфлікти і спори з Російською Федерацією, вам там не місце. Та це може призвести до, по суті, або розвороту в інший бік, або, умовно, там, ну, наприклад, до повернення ідеогеми по нейтральному статусу держави. А їм таке теж не потрібно. Вони, їм НАТО зацікавлено, що постійно тримати ось цей умовний можливість гіпотетичного вступу, як таку морку для Віслюка. Щоб ми тут, скажімо, і впроваджували реформи на їх зразок, щоб ми більше вкладали фінансів в переозброєння, так, також за рахунок їх продукції оборонної сфери. Тобто вони все ж таки звертають увагу, що оці 9-10 мільярдів доларів, які Україна витрачає на оборону, які з цих коштів можуть потрапити до ВПК Сполучених Штатів Америки, ну, чи європейських країн. І не тільки так. Там були ж випадки, що Україна закупала там якісь бронівички у Великобританії, там, скажімо так, гвинтівки десь у Франції, а Аваку вертоліти у Франції, Airbus там закупав. Тобто, по суті, так, ми підтримуємо їх оборонно-промисловий комплекс. Хоча маємо такі ж можливості в Україні це все випускати. І тут треба ж дати нюанс, що ось ці 5,5% від ВВП – це ж не армія, це не силовий блок. Там на армію десь більше, трохи більше половини, все інше – це Національна гвардія, поліція, Генеральна прокуратура, СБУ, НАБУ, САП і так далі. Це взагалі на всіх силовиків. Тобто, це також запитання, що у нас тут якась поліцейська держава вбудовується, що близько це десь 30% видатків з бюджету йде на силовий блок, 40% на зовнішній борг. І є там все, що залишається, це лише на освіту, там трохи на медицину і так далі. Дякую. Пане Олексій, а все ж таки, а як ви вважаєте, є комерційна все ж таки складова у інтересах НАТО в Україні? Тому що ми бачимо, що якщо переходити на стандарти НАТО, то потрібно і озброєння купувати у країн членів НАТО. По-перше, ми можемо всі стандарти, ми вже виконуємо по декільком позиціям, не декільком, по десяткам позиціям виконуємо стандарти НАТО. Це можна робити в Україні абсолютно. Ну, наприклад, літаки F-35 ніяк в Україні не зробили. Ми і літаки сучасні взагалі, в принципі, не виробляли практично вже. Це занадто так складно. Ну, бачимо, Турція, Туреччина, яка воює в декількох місцях, теж не користується турецькими, так би мовити, літаками. Да? Нібито більш потужна в військовому плані країна. І більш агресивна, ніж Україна. Так? Тобто, ну, нащо робити, придумати велосипед, якщо є набагато кращі розробки, ті ж самі американські, чи англійські, чи російські, в кінці кінців, да? Там, для, можливо, комусь і це сподобається. Комерційні, ну, знову ж таки, давайте так, є, розумієте, якщо б нас затягували туди насильно, от прямо так, знаєте, ми от... А через закон яких... Я кажу зараз про країни, я кажу зараз про країни НАТО. Якщо б нас насильно туди затягували, ми хочемо бути членами НАТО, да? Ми хочемо.
Можете вважати, сказати, там, частина суспільства, да, більше половини, залежно від різної соціології, від 46 до 51% хочуть бути членами НАТО. Да? От частина суспільства хоче бути членами НАТО. Да? Це є така ідея, скажімо так, таку достатньо, ну, їй важко пояснити. Перше, в нас практично, я був в країнах, коли вони вступали перед НАТО, як там відбувалася кампанія. Да? Там практично політичний клас весь працював на цю ідею. От просто не було, от був такий компроміс. Да? От ми повинні, от ми ліві, праві там, і так далі, ми повинні вступити в НАТО. І тому ми зараз всі ці суперечки припиняємо. Наша задача вступити в НАТО, і не було, щоб країна НАТО бачила, що це є бажання всього політичного класу і, в принципі, всього населення країни. В нас це ніколи не відбувало, навіть зараз, за останні 5 років, сказати, що прямо так от у нас пропаганда працює на те, що пояснює, що таке НАТО, що... Навіщо пропаганда, коли є закон? Це є, ну так я не розумію, так в чому питання? Ну це конституційний закон, це прийняття зміни в Конституцію. Ну, якщо мені цікаво просто подивитися, хай спробують відмінити. Я ще раз кажу, це на той момент депутати, які законним чином були обрані в 2014 році, прийняли таке рішення. Це очевидно. Ну і що б обговорювати? Чи це правильно? Я вважаю, що це правильно. Хтось вважає, що це, можливо, неправильно. Хтось буде вважати, що це фантазія. Я вважаю, що прагматично це українці в цьому плані, виходячи із абсолютно своїх житейських, так мовити, проблем, вони просто роблять, ну, не тому, що вони щось, скажімо так, очікують від НАТО. Я тут не погоджуюсь, колега, що вони прямо от якоїсь там очікують, що ми, ну, от вони нас закидають зброєю, там ми будуть воювати за НАТО. Вони просто, ну, це нормальна логіка, да? Є країни члени НАТО, як вони живуть, який рівень життя і так далі. Є країни не НАТО в Європі. Дякую. І у нас є телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаю вас, ви в ефірі. Возможен ли статус ядерної держави? І возможен, це перший вопрос. А другий вопрос, возможен такий, щоб вступити в НАТО, щоб не знала Росія? Пане Кирило, як ви відповісте на питання нашого телеглядача? Це публічне буде обговорення. Ну, насправді, і, до речі, тут про кампанію. Ось, наприклад, Чорногорія декілька років назад вступила в НАТО, так вони навіть референдум не проводили. Тому якщо є політичне рішення зовнішнє, так, взяти країну, то ця процедура, вона значно спрощується. Ось, я думаю, ну, в українських реаліях такого найближчим часом ми не будемо очікувати. І ми знову ж таки впираємося в те, що в 2008 році так був цей Бухарестський саміт НАТО, так, де там була ще теоретична можливість у Ющенка тоді отримати цей ПДЧ. Так, але там так склалося, там Путін переговорив на той момент з Меркель, це все застопорилося, а після 2014 року, ну, це вже виглядає поки що як якась фантастика в нинішній конфігурації. А щодо ядерної держави, ну, це взагалі нереально. Ну, по-перше, Україна, знову ж таки, брала на себе зобов'язання по Будапешту від неї позбутися. Тому якщо ми зараз будемо проводити ревізію, навіть прикриваючи, що а ось нас, що обіцяли захистити, не захистили, ну це буде абсолютно не сприйматися зовнішнім світом. Тобто ми бачимо, як навіть Сполучені Штати ставляться до країн, котрі хочуть зараз здобути ядерну зброю. Той же Іран. Так, тобто вони зразу відносяться в ранг країн-згоїв. Проти них МАГАТЕ вводять санкції, така організація, яка слідкує за ядерним ситуацією у світі, МАГАТЕ по лінії ООН. Тобто, ну, я вже не кажу про те, що це фінансово досить таке недешеве забаганка, так? Тому це можна, як би так сказати, знову ж таки, лякати когось можна як популізм перед виборами про це розповідати, як там окремі праві партії роблять. А на практиці, ну, для цього потрібні мільярди доларів, десятки років і ще й витримати ось цей шалений зовнішній тиск. І в мене тільки одне питання теоретичне, таке більш філософське навіть характеру. Ось коли Кравчук і Кучма цю ядерну зброю здали, ну, я можу ще зрозуміти, здати було ці міжконтинентальні балістичні ракети. Так, вони могли ними користуватися. А навіщо було відмовлятися від тактичної ядерної зброї, так, від цих бомб, так, котрі могли летіти на коротку відстань. Ну, це було, напевно, помилково. Але час вже пройшов, і про це можуть лише зараз історики апелювати. Дякую. Дякую, пане Олексію. Як ви відповісте на питання нашого телеглядача? Ну, по-перше, стан країн, які здобули ядерну зброю, ну, Пакистан і Індія,
теж незаконно, ну, мається на увазі, їм ніхто не дозволяв, вони поставили перед фактом в світ. Був не краще, це точно, за Україну, і я думаю, що Україна, маючи досвід вже, ну, розумієте, це ж технологічний процес, так би мовити, да? Спеціалісти, які цим займалися, кажуть, що в Україні, в принципі, при бажанні, при повному, так сказати, бажанні політичного класу, еліта, яка все ж таки зможе це зробити до певної міри, ну, грубо кажучи, давайте просто беремо ситуацію, нас всі кидають, це ж абсолютно реальність, так би мовити, да? Нас кидають європейці, нас Росія кидає, нас всі кидають, ми зупиняємося, ми кажуть, ну, хлопці, ви нам всі набридли, просто набридли і все, тут Росія хай робить з вами що завгодно, там, ці роблять теж саме те, що завгодно. І політична еліта в ситуації повної безвиході, грубо кажучи, приймає рішення, як це приймав Ізраїль, як це прийняли інші країни, да, що потрібна ядерна зброя, грубо кажучи. І приймається рішення, нам це потрібно не десятиріччя абсолютно. Так? Нам це потрібно, кажуть, там, від 5 до 7 але років. Ми бачимо приклад Північної Кореї, ми бачимо приклад Ірану, і якщо вони тільки хочуть це зробити, одразу вводять дуже жорсткі санкції. Ну, це ж очевидно, і країни втрачають просто мільярди доларів. Я ж не кажу, що це добре чи погано, кажу про можливість. Да? Я, звичайно, розумію, що це просто на певному етапі виникне проблема, що для нас важливіше, грубо кажучи, да? Збереження свого суверенітету. Чи, ну, просто, ну, і ще скажу, я не ставлю тут, я думаєте, що я хочу, щоб була у нас в Україні ядерна зброя, чи зважаючи на те, в якій країні я живу, розумію, що це може, що зможе з цього вийти, що це буде гірше, ніж не мати її. Як склади взриваються в нас? Ну, я це все розумію, що добре, я кажу про можливість, да, що, ну, не все, не весь час у нас будуть при владі, можуть бути, там, не знаю, крадії, корупціонери і капітулянти. Да? Можливо, колись, на певному етапі, не колись, а мається на увазі, найближчим часом, до влади прийде, просто не прийде до влади, звичайно. Просто заберуть владу люди, які будуть вважати, що країні небезпека. Да? От просто нас хочуть конкретно добити. І от вони приймуть рішення, що потрібна от така от ситуація, да? Тобто здобуття нами ядерної бомби. Ну, от таким, теоретично таке можливо. Практично, звичайно, дуже важко це уявити. Хоча, знову ж таки, світ, ми своїм прикладом поставили весь світ без вихід певного. От просто без вихід, да? Дякую. І в нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаю вас, ви в ефірі. А, добрий вечір. До пана Голубуцького питання. Так. Пане Голубуцький, вихід є. Я вас шаную, ви хороший коментатор. По Будапештському меморандумі. Україна виконала свої зобов'язання, нехай виконує США і Росія. Там написано, що тільки шляхом перемовин. Будь ласка, хай копають хоча б підземний перехід через Китай і ведуть переговори. Якщо вони це не виконають, а нас не інтересує, яким методом вони це повинні забезпечувати. Нас не інтересує, то ми понижуємо плінтус, авторитет і США, і Росії нижче плінтуса. Нас не інтересує, повторюю, нас не інтересує, яким шляхом вони ці переговори будуть вести. Вони виконують свої зобов'язання. Чому ми беремо на себе якісь, як це виконувати, це неможливо. Нас не інтересує, яким шляхом вони забезпечують нас. Дякую. Дякую, ваше питання зрозуміло. Це прямий ефір, да, часу дуже мало. Пане Олексію? Ну, зрозуміло, що світова спільнота, ну, грубе слово, але по-іншому, мабуть, не можна, підтерлися цим меморандумом. І нічого ніхто не збирається виконувати. Це логічно, абсолютно. Ми не в тому стані знаходимося, щоб вимагати від Сполучених Штатів, від будь-яких інших країн, щоб вони виконували. Проблема, от головне це от слово, тут я погоджуюсь з глядачем, це переговори. Да? От проблема в тому, що ця дипломатична робота, яку ведуть на даний момент, просто приклад яскравий, да, от, неофіти, нова влада, да, вони показують, що таке суть переговорів. Да? Що якщо твій супротивник, він сильніший за тебе, так, не можна з ним, якщо ти думаєш, як, ну, от, як наш президент сказав, що він не лох,
От не можна себе вести як лох, грубо кажучи, да, якщо так переходити на таку мову, розповідаючи і ведучи, нібито нікого чесність не цікавить, в принципі. Ну, ми з цього починали, про бомбардування Югославії і так далі. Чесність в міжнародній політиці – це смішно, це комедія просто. Да? Ніхто чесно, якщо ти приходиш, кажеш, я буду виконувати те-то, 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 вони скажуть, так, чудово, виконуй, ми тебе поважаємо. Ніхто за це не поважає. Поважають за конкретні аргументи, за конкретні ходи, за конкретні домовленості, за конкретні обмани, можливо, да, от, як сказати в нормальній мові, ну, понти, як робить, допустим, Трамп дуже часто, да, це ж не дипломатія. І от сьогодні, до речі, сьогодні з приводу цього Лавров дуже чудово сказав, да, він зрівняв Порошенка з Зеленським. Да. Зеленським дуже подобається, бо він, ну, сказав, виконав. Він каже, а Порошенко розводив, да, от просто тупо розводив їх. От в цьому і заключається різниця в міжнародній політиці, що тоді прийшли Клінтон і Єльцин, і, грубо кажучи, не ми їх розводили, да, обіцяючи, що ми точно все виконаємо, що ми там 10 разів придумали, не можемо, ми ж не можемо цю бомбу до неї доторкнутися, бо вона лежить невідомо де. Ми поступили чесно, нам сказали зась, так мовити. Але ж да? Мир в Україні і на Донбасі, це ж вигідно в першу чергу Україні. Чому кроки Зеленського до миру сприймаються як якась зрада? Мир в якому розумінні? Ми програли війну, ми так все програли. Війна мир на нашій землі, і Мінські домовленості – це єдиний шлях до їх вирішення. От саме розведення, зрозуміло, всім було зрозуміло вже в 2015-2016 році, що ніяких мінських домовленостей виконувати ніхто не буде. І це влаштовувало на той момент і західні держави, і українське суспільство, яке не готове було приймати, і не зараз не готове приймати політичне рішення щодо по, ну, з приводу мінських угод, грубо кажучи. Да, це говорить вся соціологія. І влізаючи в цей процес, знову ж таки, я ще раз, я підтримую, звичайно, нашого президента за мир і так далі. Проблема в тому, що він домовляється з людиною, буде домовлятися, яка вже порушила всі правила, так? І порушити ще один раз правила, кинути, пообіцяти, не виконати, для нього не проблема. Йому все одно Зеленському придеться щось здавати. І проблема в тому, що Путін це на це розраховує. Він затягує Зеленського в процес, з якого Зеленський не вийде в нормальному стані просто. Ну, тому що, звичайно, ціна за Донбас – це буде Крим. Німеччина, там Франція. Тобто, а вони, звичайно, хочуть позбутися. Вони хочуть позбутися. Звичайно, вони хочуть позбутися цієї головної болі. Вони хочуть… Чекайте, а що французи? Французи для чого хочуть, для чого їм потрібно? Їм що, не плювати на Донбас? Ну все це їм хочеться просто сказати, ну, повірте мені, так би мовити, що плювати абсолютно. У них своїх проблем достатньо. Вони хочуть просто, Макрон хоче сказати, от він, у нього нічого не виходить в внутрішній політиці. Він намагається новий формат ЄС зробити, да? А успіхів немає. Він покаже, в тому числі і Меркель, да, ось бачите, ми змогли домовитись, умовити Росію, Україну, сісти за стіл переговорів і домовитись. А які там умови? Що це? Ну, грубо кажучи, умови можливі тільки на умовах, тобто мир можливий тільки на умовах Росії. Умови Росії всім відомі, грубо кажучи. Ну, це не умови Росії, це умови і Франції, і Німеччини також. Це не умови і Франції, і Німеччини. Також, ну, тому що вони теж озвучували, що альтернативи Мінську немає. Чудово розуміє, його оточення чудово розуміє, що Зеленський не зможе просунути в Україні політичні домовленості. Да? Вони свідомо його затягують в процес, якого нема виходу. Тобто ви вважаєте, що Зеленський не зможе виконати Мінські домовленості звичайно, з проблем внутрішньої України? Якщо не буде, якщо буде автономія Донбасу на умовах Росії, тобто все те, що хоче Росія, це, звичайно, ну, це буде так, це буде розкол просто країни, це вдається, не сумніваюся. Ну, тут, до речі, я би так, таку зробив ремарку, насправді, взагалі, звідки ось взялися мінські домовленості? Вони ж не просто так виплили, так? Це, по суті, була наслідок розгрому на фронті після Іловайську. І тоді Порошенко і Путін і зібралися в Мінську, підписали. Просто біда в тому, що якраз багато політиків з минулої влади, вони вважали, що, як Олексій каже, що ось це дає нам можливість взяти таку паузу, переозброїтися, нічого не виконувати, а можливо потім ми щось відвоюємо. А якраз західні країни, там і Німеччина, і Франція, і навіть Штати, і що потім в Радбезіон продемонстрували, сприймає ці домовленості як ключ до вирішення конфлікту. Тобто вони вбачали в цьому плані можливість до реалізації миру на сході України. І тут Зеленський на сьогоднішній день попав в ситуацію таку досить складну. Чому?
Тому що з одного боку Порошенко як це пояснював, чому ми не просуваємося? Тому що немає підтримки у парламенті. Так, тобто він казав: ну в нас ж немає більшості. Є партнери з Народного фронту. Вони не хочуть не голосувати ні за амністію, ні за там достроковий вибор, ні за особливий статус. І ось це було, він так це все філігранно пояснював партнерам нашим західним. Зеленський, він зараз в пасті своєї популярності. У нього є більшість. Так? Причому така, що по суті такого важдиського типу. Плюс, якщо стає питання по змінам Конституції, по особливому статусу, є фракція Бойка, яка каже, що ми будемо підтримувати. Це вже 300 голосів плюс. І вони там і свої ще пропонували різні законопроекти, так, напрацювання. Тобто якраз Зеленський не зможе пояснити у нормандському форматі, який, я так розумію, буде наступного місяця вже, що там немає можливості імплементації їх на практиці у Верховній Раді. Тобто вони ж теж розуміють, що Меркель, що Макрон, що Путін, що у вас там є конституційна більшість. Я кажу, вперед з пісні. Тому якраз ситуація така, що Зеленський буде зажати в ситуації, що якщо він буде як далі саботувати виконання, то це прийде до результату, що з Росії, напевне, будуть знімати санкції, так, ну, хоча б європейські, що будуть сприйматися як зрада в Україні. А якщо він буде йти, то, можливо, я кажу, Олексій, дійсно буде якась в ситуації, що розгойдування вулиці, так, там націоналісти, там Порошенко буде виводити людей. Дуже важко повірити в те, що все ж таки при Порошенку думали, що мінські домовленості це така пауза для того, щоб якось переозброїтися. Адже є певна дуже велика кількість кримінальних справ щодо корупції в «Укроборонпромі» та кричущі факти зловживання. І це, ну, явно не пришвидшували якось якимось чином реформу та переозброєння української армії. Але все ж таки, так, ситуація досить цікава. І до інших тем. У МВС розповіли і показали, як патрулюється Золоте. Заступник голови Нацполіції Володим Троян заявив, правоохоронці контролюють весь периметр під'їзду і виїзду, а також патрулюють вулиці і у посиленому режимі. Для цього залучили додаткові наряди поліції та військовослужбовців Нацгвардії. Золотому 4 зараз взвод Національної гвардії, який якраз буде працювати зараз патрулювання вночі і ввечері, щоб ми зайшли супротивник. Поліція там працює. На всі виклики ми приїжджаємо і фіксуємо. Групи швидкого реагування також виїжджають. Це територія України, і ми своїх громадян не полишимо. Розведення військ у Петрівському розпочнеться 4 листопада за умови дотримання 7-денного режиму тиші. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Розведення військ стане передумовою для нормандської зустрічі, від якої очікує домовленості про припинення війни. Умовами зустрічі нормандської четвірки було три умови. Це підтвердження тексту формули Штайнмайєра і розведення військ у Золотому і Петрівському. Коли ми кажемо Золоте, ми повинні розуміти, що, ще раз повторюю, це Катеринівка, да? Тобто є 5 ділянок Золотого. 4 з них контролюємо ми, українська влада, і українські військові. Тому ми, з свого боку, почали розведення в Катеринівці. Там, якщо буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. Тому я не бачу ніяких сумнівів, що у нас відбудеться зустріч, якщо всі сторони прагнуть і хочуть зустрітися в нормандській четвірці, тому що головний результат – це домовленості про припинення війни. Пане Олексію, поясніть, будь ласка, от як так сталося, що зараз пан Троян сказав, що представники Нацгвардії контролюють територію, з якої будуть відходити війська, чи вони вже відійшли. І ми знаємо, що полк Азов – це теж частина Нацгвардії. Тобто, а навіщо тоді були ветерани, тоді заїжджали
Я не бачу логіки в цьому. Не зрозумів питання, чесно кажучи. Причому тут ветерани до полку? Ну, тобто ми бачимо рух опору, ні капітуляції, і там конкретно представники Нацкорпусу, ветерани, зайшли на лінію розмежування для того, щоб не дати відведення військ. Зараз ми розуміємо, що там буде все ж таки патрулювати Нацгвардія. А Азов, полк Азов – це частина Нацгвардії. Тобто, яка різниця, там полк Азов буде чи ветерани Національного корпусу, з вашої точки зору? Ну, як, яка різниця? Ну, вони повноважені, це люди, які на службі знаходяться. Я розумію, але навіщо було ветеранам для вас, якщо там буде Нацгвардія? Там і там просто нацисти, грубо кажучи, да? Для мене? Яка різниця? Ну, я просто не розумію сенс питання. Там ветерани знаходились, да, які не мають права зброю носити, не мають права, в принципі, там знаходитись, да, ну, з точки зору військових. А це офіційно, так мовити, представники української влади, які займаються контролем і патрулюванням тієї території, яка є так само нашою територією, українською територією, да, де, по ідеї, повинні діяти українські закони. Ну, от, що я не бачу тут ніякої проблеми. Зрозуміло, що ветерани, які там залишились, і патрулювання полком Азовом, це буде, ну, скажімо так, менш безболісно відбуватися, якщо б це, можливо, був би інший якийсь підрозділ Нацгвардії чи інше. Зрозуміло, що там якесь взаємодія є. Що я скажу, українська сучасна нинішня, або, як сказати, нова влада не може піти на, тобто вона може теоретично піти на, ну, грубо кажучи, прибрати там ветеранів, да, зробити силову акцію, але це погано закінчиться для неї. І вони це чудово розуміють. Якщо б вони могли це зробити, вони б це зробили, грубо кажучи, да. Звичайно, я не усунаю, абсолютно не відкидаю ще моменти гри Авакова на підвищення ставок. Звичайно, він показує, що він контролює частину вулиці, і Зеленський зі своїми 73%, ну, грубо кажучи, да, це можна розповідати на якихось конференціях, там, не знаю, на якихось мероприємствах, на прес-конференціях, але це не можна показати на вулиці. От ти вийдеш з 73%, а проти тебе будуть стояти ті ж самі націоналісти, їх буде там 1%, да? Але вони діють зараз, вони вийшли на вулицю, вони можуть щось змінити. А ти своїми 73% можеш піти сісти на диван, де сидить більшість цих населення, да? Не знаю, там, лускати сімечки і дивитися в телевізор. Бо зрозуміло, соціологія зараз показує тенденцію дуже цікаву. Тенденція заключається в тому, що за останній місяць-півтора ото електорат, який дуже був активний, він продовжує підтримувати Зеленського, але він все менше і менше перестає цікавитись політикою. Це люди, яких змусило дуже багато причин прийти, піти на цю хвилю, грубо, підтримки Зеленського. Так? І вони зараз відходять не в плані симпатії до Зеленського, вони відходять в плані своєї якоїсь, хоч якоїсь політичної активності. Да? А ті, кому вони протистоять, ті політично активні були вчора, будуть сьогодні, будуть завтра. Дякую. Пане Кирило, як ви вважаєте, є все ж таки дисонанс у цих патрулюваннях? Тобто ветерани і Нацгвардія, з вашої точки зору? Ні, ветерани, саме яка ситуація? Є політична складова і намагання Національного корпусу просто за цих умов отримати рейтинг і притягнути електорат Порошенка на свій бік? Ну, безумовно, якщо в плані політичних спекуляцій, то 100%. Тобто, об'єднані націоналісти на виборах набрали 2 з копійками %. А конкуренція в цій ніші шалена. І плюс ще й, скажімо так, європейська солідарність самого Порошенка. І тому, безумовно, вони зараз, у них внутрішня видова боротьба, ось хто головний патріот, хто головний захисник України. Але, як ми бачимо, коли там можна критикувати Зеленського, так, що він нерішучий, що він там не має повноважень, що він не має можливості, що він не знає, що робити, але коли ось на днях було рішення політичне по розведенню, то воно відбулося. Так, в Золотому. І незважаючи на те, що навіть і обстріли були там за день до цього. Все одно розведення відбулося. Тобто, мені також невідомо, що там домовився Зеленський з Аваковим чи з Коломойським, так, але ось цей процес пішов. І щось не поїхав Білецький туди нічого зривати, так, з добровольцями, ветеранами. Тому, в принципі, ми бачимо, що з потугами, але процес іде, так, він іде досить
скажімо так, без тієї швидкості, яка була з самого початку. Тобто було ж перший план розведення на 1 жовтня, вийшло вже в кінці жовтня. Тобто все це затягується. По самому Золотому, ну, очевидно, що зараз після відходу військового це така стала, ну, сіра зона. І там з'явилися українські безпосередньо поліцейські. Так, до речі, така ж сама ситуація у Станиці Луганській, просто про це менше кажуть, тому що там ніхто цей процес не зривав. Так, і в принципі, якщо рухатися і далі ось по цьому плану, то далі буде розведення і в інших точках, і відповідно буде відход на кілометр з кожної сторони, що в теорії повинно призвести до того, що дійсно вже перестануть стріляти, тому що вони не будуть один одного бачити у приціл. А ось сіру зону потрібно, щоб контролювали безпосередньо вже представники Міністерства внутрішніх справ. Тому я думаю, що щось аналогічне ми побачимо і в Петрівському. Дякую, пане Олексію. А як ви вважаєте, затягування реалізації мінського процесу позитивно може вплинути на Україну чи негативно? Які тут є підводні камені? У Зеленського є єдина можливість – це зробити те, що він, в принципі, мені здається, і намагається зробити. Це, скажімо так, Мінськ-3 зробити. Так? Це на більш сприятливих умовах для України домовитись про, ну, мир, грубо кажучи, на Донбасі. В тому варіанті, в якому він є зараз, це, чесно скажу, ситуація зараз відбувається така, що, звичайно, що ті сили, які виступають проти того домовленості Зеленського з Путіним, там, ні капітуляції і так далі, вони... Нема зараз сенсу, так би мовити, от, тобто була, а вони показали, що вони можуть зібратися, показали силу. На даний момент просто, ну, ми розуміємо, що мова є, що справа йде до зустрічі, так? Бо в цьому зацікавлені не тільки Зеленський, в цьому зацікавлені Меркель, Макрон, звичайно, вони тиснуть в тому числі і на тих, хто проти цього виступає, це логічно, абсолютно, так? І зрада, ну, можливо, скажімо так, це ж відбудеться вже під час зустрічі, да? Тому що через те, що я не знаю, з якої причини Зеленський думає, що він зможе якимось чином переконати Путіна піти на його варіант. Просто я от, ну, не бачу жодної... Це така ідея фікс просто, зустріч, ну, да. Не зустріч. Можливо, да, ще от... переконати там Меркель та Макрона, щоб підтримував Зеленського, як вважаєте? Ну, підтримуємо, ну, добре, що ще, ну, план Б ми ж чули, такі, вон, такі нариси плана Б, ну, типу, що якісь санкції там, якщо щось не виконують, він хоче про Крим поговорити, росіяни навпаки, вони кажуть, вони сьогодні заявили, що їм потрібна спочатку повістка дня, про що говорити буде, да, з натяком на те, що ніякого Криму там не буде, бо якщо там буде Крим, вони просто, зустрічі просто не буде, да, якщо Зеленський поїде, пообіцявши, що він буде піднімати Крим, поїде без Криму, це вже перша зрада, друга зрада буде заключатися в тому, що Путін скаже, пробачте, виконати цей Мінськ, потім будемо говорити про інший Мінськ, грубо кажучи, да? Спробуйте хоч щось виконати. Якщо ми, звідти, бачите, це всього-навсього, це та процедура, яка вже відбувалась, притому не один раз мається на увазі розведений військ, да? І такий спротив є і в суспільстві, і такий негатив. А від собі, взагалі, теоретично про проведення виборів, навіть по українському законодавству, без контролю над кордоном і без всього того, що, ну, вимагає інша частина суспільства. Що буде, який буде спротив величезний. Це ж тільки один з моментів, найбільш простих моментів. Дякую. Взагалі в цьому процесі. Дякую, пане Кирило. Як ви вважаєте, затягування мінського процесу як може вплинути на Україну і які можуть бути наслідки цього? Ну, взагалі, затягування про завершення війни, воно негативно впливає на Україну і на рейтинг Зеленського, тому що він є заручник тієї ситуації, як свого часу Порошенко. А Порошенко, як таке можливо, закінчення війни негативно впливає? Ну, за затягування, так. Тому що Порошенко ж також обіцяв припинення війни за 2 тижні. І Зеленський обіцяв, по суті, те ж саме. Тому якщо вони нічого не продемонструють, то, я думаю, фінал і по рейтингу, і по політичній перспективі буде такий самий. Біда в тому, що у Зеленського немає жодних альтернатив. Тобто він там каже, що це не ми підписували цей Мінськ, так? Це не ми, скажімо, там, ці пункти домовлялися, але якогось авторського плану, мирного плану Зеленського ми не почули. Тобто Зеленський півроку не зміг нічого запропонувати. Тому, я так розумію, він не пішов на підписання формули Штайнмайера. Тобто, ну, будемо дивитися насправді, що буде на цій зустрічі, але те, що супротив, скажімо так, населення, він полягає в нерозумінні ситуації. Ось була соціологія недавно, що 60%
відсотків не розуміє, що таке формула Штайнмайера. А чому не розуміє? А тому що офіс президента він взагалі не веде жодну комунікацію з суспільством. Він не пояснює, не розтлумачує, не розжовує і не формує громадську думку. Тому що вони свідомо це роблять, вони не просто так роблять, вони це свідомо роблять. Тому що вони чудово розуміють, що він хоче подобатись всім. І ті, хто проти капітуляції, і ті, хто за капітуляцію, і взагалі всім. Тоді завершить тим, що він не буде подобатися нікому через деяким часом. І це стратегічно буде помилка. Там а якщо буде так же, як з формули Штайнмайера, він приїде там в Париж, здається, там щось вони якісь комуніке підпишуть, а потім, як то кажуть, буде це зрада. Ну тоді з Зеленським так буде ситуація ще гірша, ніж була на останніх вихідних. Тобто, ось ця неспроможність пояснити свої дії, неспроможність пояснити своєму виборцю, вона по суті веде до ось нинішньої ситуації кризи комунікації. Зрозуміло. А які можуть бути наслідки для України, якщо ще продовжиться таке затягування? Тобто вже будуть майдани, будуть протести населення? Та ні, скоріше за все, навпаки, буде подальше погіршення ситуації соціально-економічної, тому що поки у нас конфлікт не завершений, ми не можемо нормально розвиватися. Так, нікуди там ні рухатися, ні на захід, ні умовно там по підвищенню нашого економічного добробуту. Інвестиції не приходять, тому що не зрозуміло, що в нас буде, чи буде війна, чи не буде. Це комплексне питання якраз. Тому, в принципі, час грає в цьому плані проти України, як проти, скажімо так, розвитку нашої держави. Дякую. Пане Олексію, а як Зеленським, з вашої точки зору, може домовитися з частиною українців, які виступають проти виконання Мінську в такому форматі по формулі Штайнмайера? Мені важко уявити, як він може домовитись через те, що, по-перше, він на даний момент грає абсолютними цифрами, так? Тобто він все ще думає, що 70% це навічно, так мовити. І тому він намагається все ж таки, він з цією частиною він не дуже особливо комунікує. Давайте не забувати, що дуже багато за як би там не хотіли представляти бувша влада, за Зеленського проголосувала величезна кількість, в тому числі проукраїнських, звичайно, виборців. Да? І навпаки, зараз соціологія показує, що саме проросійські почали відкалюватись від рейтингу Зеленського, і йдуть там в сторону Бойка і ОПЗЖ і так далі. Да? Тому тут так чітко розрізнити виборця патріотичного, який там за капітуляцію, чи проти, люди дійсно не знають, про що мова йде. От просто не уявляють. Коли це все відбудеться, от Зеленський цього, можливо, не розуміє, чи вони не усвідомлюють, що ну, постійно от грати, сидіти на двох стільцях в шпагаті, да, ну не вийде. Да? От в кінці кінців, тим більше, що там буде четверо людей. Да? Коли у вас там двоє, чи ти один, там ще можна якось ну, щось брехати, щось не доказати. Коли буде четверо, все буде ясно наступний годину після зустрічі, що там відбулося. Да? І тоді йому прийдеться відповідати. Я просто от хочу репліку з приводу. Ми і без війни не розвивалися дуже сильно, скажімо так. Тому тут це не є єдиною причиною нашого нерозвитку, скажімо так, на мою точку зору. Не тільки війна, а проблема, ну, це складніше набагато. Да. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Я дякую нашим гостям за відповіді на гострі питання. І це була програма Prime Analytica. З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. У наступні дві години з вами буде мій колега Іван Міглазов. До зустрічі!